Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні 18 травня 2023 року, вечір уже, тобто добрий вечір. Я продовжую вести свої огляди, і сьогодні відео присвячується висадку розсади кавуна. Сюрприз. Значить, сьогодні ми висадили 2000 штук, десь приблизно. Схема посадки у нас 60 см в ряду, 2 метри ширина. Ось таке поле. Зараз його погано видно. Ну, ось так ми можемо бачити. Приблизив. Оце якість буде погана, то вибачайте. Головне не це. Головне не якість відео в мене. Хоча, можливо, я колись до цього доросту. А головне робити свої огляди для глядачів і для себе. Дивитися, коли що ми висаджуємо. Через те, що на характеристиках пишуть одне. От, воно якби зовсім по-другому. Хоча по кавуну. Саме по гібриду сюрприз ми в тому році пробний такий камінчик у нас був. Ми висаджували 300 штук. І в принципі він почав плодоносити, як зазначено там на 5-7 днів пізніше. Взагалі, як зазначено на характеристиках, там щось в районі 60 днів ми вже їли кавуни. У мене є кілька відео по минулорічних по кавуну. Сюрприз. Ну, у нас була невелика площа, там, я ж кажу, там в районі до 300 штук у нас було висаджено. І то висадили тільки із-за того, що була там пару кусочків вільної площі. От. В цьому році ми вже запланували пів гектара, тобто 4 тисячі штук висіяли. Ми висівали в два етапи. От, тут сьогодні ми вже сьогодні перших 2000 ми висадили. От, ну, що можна сказати? На ньому вже пішов третій, четвертий день, де листочок справжній. От. Полили добре. Через те, що в нас сьогодні в тіні було близько 27-28 градусів. От, зараз, звісно, хорошо. Зараз 19 градусів. Пів-дев'ятого вечора. Така красота в нас. Мелодії. Соловейки, жаби. І все таке інше. І кавун на полі. Ось такий невеличкий огляд. Ще раз, 18 травня 2023 року. Висадка розсади кавуна у відкритий ґрунт. Можна було трошки раніше, але у нас не була готова площа. Через те, в принципі, на тиждень можна було раніше висадити. Але трошки запізнились, ну таке. От. А що вродить, побачимо. Дай Бог здоров'я і мирного неба. Всім спокійної ночі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.